Її звати Касандра. Сьогодні вона дружньо махає хвостом та лащиться до господарів. Її очі сяють щастям. Та ще в понеділок її доля була невідома. Наляканого та сполоханого собаку помітив перехожий. Так у нього є собака мопс, він сказав, і взагалі животних любить, він підійшов к ній. Ну, не кидалась, нічого сиділа. Ну, було, він сказав, говорить, по ній було видно, що вона була якоюсь такою фрустрацією, не розуміла, де вона, що вона, і прихрамувала на лапу. Чоловік став свідком, як виснаженого собаку викинули з автомобіля. Та ні марку, ні навіть колір машини не запам'ятав, бо відволікався на телефонний дзвінок. Про свою знайду чоловік відразу повідомив до зооконтролю. Чоловік з добрим серцем, благодаря йому ми її і знайшли. Позвонили зооконтроль за нас там уже знали. Я періодично їм перезванювала. Касандру розшукували більше 2 тижнів. Вона зі своїм сином Асіном 2 листопада випадково вибігли з приватного будинку та зникли в невідомому напрямку. Господарі підняли на вуха все місто, штурмували соцмережі, розклеювали оголошення. Вірних друзів не вистачало як дорослим, так і дітям. Ні з ким на вихідних поіграти, так скучно на вулицю. Вони за косочками люблять побігати, і ми їх брали і вони з нами бігали. Співробітники зооконтролю відразу впізнали розшукуваного собаку та повідомили господарям радісну звістку. Вірять, що згодом знайдуть і Айсона. Ми просканували собаку, у нього оказався чіп. По чіпу в базі ми вбили. Это оказалось действительно она. Хорошо, что собака была чипирована, поэтому быстро хозяев нашли. Господарі і досі не стримують сліз. Емоції радості, сліз, не вірилось. Когда увидели, мы посмотрели, что она была ранена, ну, в основном радости. Эмоции не заканчиваются, потому что вторая собака не нашлась. Касандра повернулася додому, а Айсона шукають, не покладаючи рук. Цим собакам пощастило, бо їх люблять. Та в зооконтролі залишаються десятки тварин, від яких відмовились господарі, які загубилися і досі не знайшлись. Сьогодні вони розділяють між собою піклування небагатьох робітників притулку, а може завтра ви подаруєте їм частинку свого серця. Мирослава Жулінська, Кирило Новіков, Юрій Даницький. Про Дніпро сьогодні.